Українська повстанська армія – це унікальне явище визвольних рухів не лише в Україні, але й в цілому світі, переконана директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк. Святкуємо 80 років від створення легендарної армії, яка стала зразком і подивом для цілого світу, бо виникла в бездержавності з нелегальної фактично організації українських націоналістів її військового крила. І перетворилася в могутню, потужню армію, яка була підтримана фактично тільки своїм місцевим населенням і інакшої підтримки не мала світової. На долю воїнів УПА випала нелегка доля. Їм доводилося боротися із двома тоталітарними режимами. Проіснувала армія 20 років, хоча деякі криївки не були знайдені НКВД-стами до 90-х. Це свідчить про те, що боротьба за свою націю та ідентичність закладена в гени українського народу. Українська нація спокон віків генетично закладений ген боротися за свою державність, за свою ідентичність, надихала молодих людей на мужність, жертовність, незламність і той патріотизм, який, з яким вони боролися до своєї мети. Наукова співробітниця музею Мирослава Кочержук зауважила, що саме повстанцям Коломийської округи УПА присвячена експозиція виставки. Особливу увагу ми звертали саме на ті підрозділи УПА, які відносилися до Коломийської округи ОУН, в яких воювали саме вихідці із Коломийщини. І особливу увагу звертали на наші уславлені сотні Березівську, а також сотню Спартана. Саме Березівська сотня провела один з найуспішніших боїв Української повстанської армії у січні 45-го року. І командував цим боєм коломиянин Мирослав Симчич, якому присвоєно звання Героя України. Науковці та музейники стверджують, що для висвітлення діяльності армії повстанців потрібен окремий музей. Наразі вони шукають для нього приміщення і певні, що найближчим часом він запрацює. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».